Сілям алейкум, урметлі дінлейджілер. Добрий день, шановні радіослухачі. В ефірі Радіо Куреш, програма «Огляд преси» і я, Асретлі Лейла. Путін заявив Меркель, що Україна може красти газ, призначений для ЄС, повідомляється на сайті «Європейська правда». Президент Росії Володимир Путін у понеділок ввечері провів телефонну розмову з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, під час якої заявив, що Україна може вести взимку несанкціонований відбір російського газу, призначеного для Європи. Про це йдеться у повідомленні на сайті Кремля. У заяві йдеться, з цього питання будуть проведені контакти за участі представників Єврокомісії, керівництва Міністерства енергетики Росії і Газпрому. Путін заявив, що ризики несанкціонованого відбору газу Києвом зросли через очікування холодної зими. Більша частина газу, який Росія продає в європейські країни, проходять газопроводами, що прокладені через Україну. Російський газ складає третину всього газу, який споживають країни ЄС. Зазначимо, що Україна вже майже рік взагалі не купує російський газ. Раніше міністр енергетики Російської Федерації Олександр Новак заявив про ризики транзиту газу через Україну цієї зими. У суді над Чийгозом вимагають відвести всю колегію суддів. Полозов, повідомляється на сайті Кримреалії. У Криму 15 листопада на судовому засіданні у справі заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза вимагають відводу всієї колегії суддів через зацікавленість у результати справи. Про це повідомив російський адвокат Микола Полозов у Твіттері. За інформацією адвоката, чергове судове засідання почалося з допиту свідка звинувачення Романцова, який 2014 року був старшиною батальйону патрульно-постової служби. Суддям не сподобалися відповіді свідка Романцова, і вони за власною ініціативою оголосили його показання, дані ним раніше, повідомив Полозов. За словами адвоката, свідок розповів, що 26 лютого 2014 року в будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим прорвалися кілька мітингувальників. У руках вони мали частини поломаних меблів. Суддя вказав на те, що раніше поліцейський розповідав, як мітингувальники ламали меблі, а у суді заявив, що не бачив цього. Мною заявлено заперечення на дії головуючого, а також відведення всієї колегії суддів за мотивами зацікавленості у результаті справи, написав адвокат. За словами Полозова, судді у справі Чийгоза зовсім не приховують обвинувальний ухил у процесі. Очевидно, що і вирок ними заздалегідь визначений, додав адвокат. В Росії знімають пропагандистський фільм про Майдан. З'явились фото та відео, повідомляється на сайті 24tv.ua. У Підмосков'ї на танковому полігоні Кубинка російське телебачення проводить зйомку фільму про Євромайдан. Як пише «Наш Київ», з посиланням на учасника масовки на знімальному майданчику побудували ряд декорацій. Там є Хрещатик, вхід на стадіон «Динамо», пропускні пункти біля Криму та інші. На зйомки зібрали масовку, яка повинна зображати активістів. Їх одягли в форму ЗСУ, Беркута, правого сектору та батальйону «Азов». Як зазначив автор, фото росіяни вирішили перезняти події Революції Гідності і того, що відбувалося після неї. Вони переписують усе, що було на Майдані. Українців хочуть, як завжди, виставити кровожерливими вбивцями, повідомив автор фото. Більше новин на сайті Куреш.Інфо. Це була рубрика «Огляд преси» і я, Асретлі Лейла. Програма виходить за підтримки Міжнародного фонду відродження. Залишайтеся з нами.